Доброго вечора в ефірі новини на відкритому в студії. Для вас працює Юлія Черкаська. Вітаю! І про найголовніші події Дніпра та області четверга, 10 жовтня, дивіться просто зараз. Як зараз живуть студенти-переселенці та чи мають вони якесь соціальне забезпечення? Підозра на гепатит. У Дніпрі перевіряють інформацію про спалах інфекції у школі номер 139. Ні дитячому насиллю. Для захисту дітей, які стали свідками чи жертвами злочину, у Дніпрі відкрили кризову кімнату. У Дніпрі у День захисника Вітчизни 14 жовтня пройде всеукраїнський фестиваль ковальського мистецтва. Чим ще дивуватимуть мешканців регіону, розповімо вам далі у випуску. Дочекайтеся! Про це все більш детально. Дві експертизи за мільйон гривень. Саме стільки виділили з бюджету міста надзвичайні комісії для встановлення причини виникнення тріщин на стінах гуртожитку та обвалу ґрунту. Поки що студентів не пускають до приміщення навіть за документами. Тож, як зараз живуть студенти-переселенці та чи мають вони якесь соціальне забезпечення? Наш Марко Ручка з'ясовував. Аварійний гуртожиток під наглядом, а студенти під соціальним захистом. Будівля Дніпровської політехніки, яка в результаті сувних процесів почала тріскатися та ледь не рухнула, на контролі міської влади. Наразі замовили проведення двох експертиз вартістю в 1 мільйон гривень. Проаналізують ґрунт на прилеглій території, аби з'ясувати причину аварії. Для чого ця експертиза? Що подалі, як відновлювати? Як стабілізувати, як відновлювати цю будівлю, розумієте? В 2016 році компанія «Лімак», яка будувала, вона зробила замовлення архітектурної академії, там відповідно у них є товариство, яке цим питанням займалося, щоб вони дослідили стан ґрунтів. Ті дослідили, і висновок був нормальний, тобто, бо їм ніхто не дозволив займатися, наприклад, там земляними роботами і так далі. Як воно, що змінилося, ми не можемо сказати, бо це геологія, це гідрогеологія. Не можу так сказати, я не спеціаліст, але ми чекаємо результату експертизи. 263 студенти вже мають житло. Їх поселили до інших гуртожитків. Однак без помешкання лишаються ще 125-ро. За словами ректора вишу, вільні місця в інших гуртожитках ще є, тож всі будуть із дахом над головою. Також у студентів є можливість триразового харчування, яке оплачує університет. Крім того, кожен отримує по 2,5 тисячі гривень з міського бюджету. Більшість їх знаходиться в першому гуртожитку. І сьогодні на рівні більше 40, точніше 43 кімнати потребують серйозного ремонтних робіт. Ці ремонтні роботи почалися активно з понеділка, і сьогодні силами господарської частини університету за підтримки добровільних студентів ця позиція буде розширена. Студенти, в свою чергу, розуміють обставини ситуації та вдячні за підтримку місту та університету. Всі пішли люди до першого гуртожитку, до третього, до четвертого, до п'ятого. Основну хвилю прийняв перший гуртожиток. Студентів було поселено до шостого поверху, але шостий поверх не експлуатувався декілька років. Тому всі меблі всі привозили в той же день. Матраси, ковдри, ліжка. Я нахожусь на даний момент у першому общежитті, проживаю, повністю составляємо списки, заходимо в кожну кімнату, составляємо списки, що кому потрібно, тапочки, там, засоби гігієни і так далі. Тож, поки що залишається очікувати на висновки експертів, аби дізнатися причину аварійного стану будівлі та відновити гуртожиток. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Юлія Мельниченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Підозра на гепатит. У Дніпрі перевіряють інформацію про спалах інфекції у школі номер 139. Для профілактики та запобігання виникнення потенційно небезпечних хвороб приміщення школи вчора обробили водним розчином дезактином. Навчальний процес у закладі триває у звичайному режимі. Учні 9 класу, з якого захворіла дівчинка, навчаються в окремому кабінеті. Наразі спеціалісти міського відділу лабораторних досліджень провели епідеміологічну
соціологічне розслідування та відібрали проби у учнів. Результати обіцяють оприлюднити за пару днів. Директор НВК Владислав Плушкін стверджує, дівчинка захворіла точно не в школі. Звісно, по протоколу, якому ми повинні слідувати, алгоритм дій, зараз буде посилена роз'яснення робота стосовно профілактики захворювання гепатита А, важливість особистої гігієни, як головного, скажімо так, способу захисту від цієї хвороби. Грип. Епідемічний сезон стартував. За словами спеціалістів, він буде тривати з жовтня цього року і аж до початку травня 2020-го. Наша область впродовж багатьох років б'є український антирекорд за рівнем захворюваності – від 500 до 800 тисяч випадків. Перш за все, грип небезпечний своїми ускладненнями, тому варто приділяти увагу профілактиці, а саме вакцинації, наголошують лікарі. Найбільш ефективним засобом все ж таки є вакцинація. Наразі в Україні зареєстровані та дозволені до використання дві вакцини. Це Sanofi Pasteur вакцина грип тетра, чотирьохкомпонентна вакцина, та вакцина GC-Flu корейська, вона є трьохкомпонентною вакциною. Вакцинація від грипу не лише зменшує ризик захворювання на грип, але вона зменшує ризик летальних випадків. Тобто навіть якщо людина щепилася і захворіє грипом, то вірогідність летального випадку вона мінімальна і ускладнення не виникають, як правило. Ні дитячому насиллю. Для захисту дітей, які стали свідками чи жертвами злочину, у Дніпрі відкрили кризову кімнату. Вона дружня до дитини та працює за міжнародними стандартами. Подібне приміщення також з'явилось у Кам'янському у планах відкриття у Кривому Розі. У Дніпрі кризова кімната дружня до дитини відкрила за адресою вулиця Володимира Великого, 34. Деталі від нашої Кристини Малікової. Кімната «Дружня до дитини» створена спільним зусиллям Дніпропетровської міської ради та обласного управління національної поліції. Проект підтримали німці, які профінансували половину вартості проекту. Саме приміщення дозволяє почуватися дитині легко та невимушено під час допитів, які проходять у непрямій формі. Зараз Дніпропетровські ГУНП перейшли від якісь балачків до праці. Зараз відбуваються ті процеси, заради яких ми боролися з 15-го року, те, що відбувалося в Україні. Наші діти – це головне, те, що може бути в Україні взагалі, да, скажімо так. І ця кімната – це доказ того, що ми йдемо до перемоги. Дитина, яка потрапила, була свідком або потрапила під будь-який злочин, вона привлікається до цієї кімнати для того, щоб психолог міг не травмувати дитину і взяти в неї ті покази, які вона бачила на злочині. Ті свідчення, які дає дитина, вони є доказом в судах. Приміщення облаштоване як дитяча кімната. Єдине, що її вирізняє – непрозоре скло для нагляду під час роботи з постраждалим. Взаємодія психолога та слідчого відбувається через навушник. Слідчий, який спостерігає за діалогом, озвучує психологу питання, які необхідно поставити дитині. У кімнаті є спеціальні ляльки, які слугують і для гри, і як манекени. Ця лялька допоможе нашій неповнолітній чи малолітній дитині в тому випадку, якщо вона дуже налякана, чи вона не може говорити, чи в неї стрес. І вона нам покаже, чи психологу покаже, чим це здійснювалося, чи це було рукою його вдарили, чи ногою. У кімнаті, оформленій у яскравій кольоровій гамі, є м'які сидіння, зручний стіл та предмети для дитячої творчості, різноманітні іграшки для дітей різного віку. За присутніми у приміщенні наглядають 4 камери відеоспостереження. Усі дії та показання дітей записуються, а сам відеоматеріал стане доказом у суді. За статистикою, у Дніпрі за останні 9 місяців 60 дітей стали свідками злочину та насилля. 8 жертвами сексуального насилля. Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Безпека дітей – найголовніше завдання дорослих. Таким принципом керуються рятувальники Дніпропетровщини. Представники міської служби порятунку 101 завітали до 78-ї школи Дніпра, аби навчити дітлахів правилам пожежної безпеки в побуті. Рятувальники нагадали правила безпечного користування газовими та електричними приладами, звернули увагу школярів і на правила поведінки у разі, якщо в їх поле зору потрапить підозрілий чи вибухонебезпечний предмет. Відпрацювали евакуацію з приміщення, де сталася пожежа. Вийшовши на вулицю, вогнеборці продемонстрували учням 2 класу пожежну техніку, яка знаходиться на озброєнні у підрозділі. Рятувальники задоволені, у малечі купа позитивних емоцій та цінні знання. Позапланова чистка від сміття. У Дніпрі після рясних опадів до ладу приводять дренажно-зливний канал, що знаходиться уздовж житлових масивів – Тополя-1 та Тополя-2. До нього потрапляє вода більше 1000 дощоприймальників. Скупчення сміття перекриває потік води. Через це може виникнути підтоплення прилеглої до каналу території та комунікацій, що призведе до поганої роботи дощоприймачів. Тому профілактикою таких ускладнень є своєчасне чищення каналу. Ми очищення проводили приблизно 2 місяці тому. Зараз, після дощів, вирішили навідатись і побачили картину, що дуже багато бутилок, сміття випадкового, гілок принесло разом з дощами. Тому необхідно терміново це прочистити задля нормальної функціонування даного струмка. Ну, я думаю, 3 машини ми вивеземо сьогодні. 40-45 тонн. Минулого разу ми проходили вздовж струмка, вигрібали не один день. Не один день, тобто у нас 3 машини задіяні, не один день, ну, машин 30 точно вивезли. За останню добу піротехніки двічі знешкоджували застарілі боєприпаси. Артилерійські снаряди виявили мешканці села Володимирівка під час господарських робіт. Також на небезпечну знахідку натрапили й жителі села Полтавка. Правоохоронці обстежили територію та знешкодили усі застарілі боєприпаси контрольованим підривом. «Ковальфест-2019». У Дніпрі у День захисника України 14 жовтня пройде всеукраїнський фестиваль ковальського мистецтва. На фест з'їдуться понад 50 ковалів з різних куточків світу. Вони дивуватимуть глядачів справжніми виробами мистецтва. Крім цього, на фестивалі створять і зони для відпочинку, а для дітей встановлять батути та ігрові майданчики. Також можна буде послухати наживо рок-музику. Це не тільки зброя, це не тільки якісь там хатні або якісь побутові речі, але справжні там і квіти, і будь-які там вироби, і орнамент, і так далі. І це було дуже захопливо, тому що на ваших очах з такого дуже твердого, стійкого матеріалу, як метал, народжується мистецтво, народжується життя. Ми ще співпрацюємо з таким фондом «Здійсни мрію, моя дитяча мрія». І діти нам повисилали свої картинки, от, наприклад, отакі, отакі. Там такі приколи. І ми всім ковалям будемо роздавати ці картинки, помимо того, що вони з вугалка там будуть кувати, помимо того, що вони будуть кувати всі майстер-класи, які вони вміють, вони ще будуть наживо оці дитячі от малюнки відображати в металі. Третій рік поспіль 14 жовтня в Україні офіційно відзначаємо День захисника України. Символічно, що це свято співпало з Днем Покрови – захисниці українського козацтва. На Дніпропетровщині 14 жовтня проводиться низка заходів. Кожен, незалежно від віку, обере те, що цікаве саме йому. Яку програму святкування підготували для мешканців регіону цьогоріч, нам розповість гостя нашого ефіру, начальниця управління з питань учасників АТО – Дніпропетровської облдержадміністрації Наталія Шуліка. Вітаю вас, пані Наталю. До нас у студію ви завітали просто з літака. Так. Нам відомо, що ви повернулися з Литви. Не секрет, що Дніпропетровська облдержадміністрація активно співпрацює з Литвою. Туди неодноразово відправляли наших воїнів АТО на реабілітацію. Яка мета вашого візиту цього разу?
Доброго дня. Ми були такою великою делегацією. З нами були і представники лікарні Мечникова, і були представники університету внутрішніх справ. Ми зустрічалися з канцлерами Міністерства оборони, охорони здоров'я, внутрішніх справ, про наші проекти. От ви вже казали, що у нас є проект, коли ми відправляємо поранених на реабілітацію. Також є проект, який започаткував почесний консул Литви у Дніпрі, коли ми відправляємо дітей на навчання, це діти переселенців і діти загиблих учасників АТО. І ми також домовлялися про розвиток програми, створення програми навчання для фізіотерапевтів. І ще обговорювали ще один проєкт, він дуже цікавий такий. Я сподіваюся, що все ж таки він буде працювати, це буде лінія емоційної допомоги. Щодо планів на 14 жовтня, які заходи підготувала Дніпропетровська облдержадміністрація до цього дня? 14 жовтня ми вже традиційно проводимо ходу ветеранів від обласної адміністрації до музею АТО. Перед початком ходи о 9:30 буде покладання квітів керівництва області. Ми запрошуємо всіх бажаючих городян або там гостей міста долучитися до вшанування наших загиблих. Буде покладання квітів на алії. Після цього хода буде йти проспектом Яворницького до музею АТО, і там об 11:00 там розпочнеться концерт «Пісні народжені в АТО». Це вже така традиція, я кажу, в тому році так було, в цьому році ми продовжуємо. Щодо концерту, отут трошки ми змінили традицію нашу, і будуть не тільки лауреати фестивалю «Пісні народжені в АТО», а ще буде виступати наш волонтерський хор, і один номер буде від нашого танцювального колективу, де теж у нас учасники АТО. Нагадайте ще раз, у котрій починається хода? Хода починається о 10:00 від обласної адміністрації, 9:30 – покладання квітів, формування, як ми кажемо, коробочок. І після цього о 10:00 хода буде йти, і десь за годину вона вже і прийде до музею. Волонтерський хор. Чим цього разу вони будуть нас дивувати і скільки волонтерів входить до його складу? Хор у нас ще не такий потужний. Ми будемо виступати лише третій раз. І ми вирішили, що на такі свята все ж таки потрібно, щоб співали саме не тільки професійні виконавці, а ті, кому не байдуже. І от наш хор, близько 25 осіб і діти в ньому співають. І ми будемо співати гімн України, це вже традиційно, марш нової армії, бо це у нас свято захисника, і українська народна пісня «Ой, у лузі червона калина». Ми вам бажаємо, щоб все заплановане у вас здійснилось і пройшло на гідному рівні. Я з вами прощаюся. А ми продовжимо наш випуск новин. «Фактор свободи» – саме таку назву має виставка, що відсьогодні відкрилась у Дніпропетровському національному історичному музеї. Експозиція присвячена трьом знаковим постатям української історії – Мазепи, Петлюри та Бандери. Біографії цих людей різні, проте їх поєднує одне – боротьба за свободу держави, яку вони прагнули здобути для свого народу. Виставка представлена в інформаційних стендах, що дуже нагадує інтернет-формат. Це закликає відвідувачів до взаємодії з виставкою.
Розуміючи, як зараз приймає суспільство інформацію, тобто в даному разі ці банери представляють саме так, як ми вже звикли до цього останні років 10 сприймати інформацію. Ну, а найголовніше, звичайно, і Інститут нацпам'яті, і Центр дослідження визвольного руху намагалися продемонструвати, що ці три особистості все своє життя віддали фактично на боротьбу за самостійність України в різний час. Задача цієї виставки – зняти деякі міфи історичні, які побутують у суспільстві. Чим мене, власне, вражає ця виставка – це те, що вона створена у вигляді такого інтерфейсу соціальних мереж, який є близьким і знайомим. Переважній більшості відвідувачів, які належать до категорії молоді. Валюта світу у Дніпрі. Грошові банкноти 55 країн світу оформили в експозицію, яка відсьогодні діє в приміщенні університету митної справи та фінансів. Для студентів провели екскурсію «Історія розвитку фінансів», під час якої розповіли, що, наприклад, у Канаді першими паперовими банкнотами були гральні карти. Наймолодша валюта у світі – євро, а найпопулярніша грошова назва – франк. Цікавими фактами про гроші, які дізналися відвідувачі виставки, з нами поділиться наша Яна Степаненко. Ольга навчається на першому курсі університету митної справи та фінансів. Каже, раніше історією валют не цікавилася. Тепер переконана, це буде тема для її майбутньої курсової роботи. Сьогодні побачила дуже багато нового, адже якби в Україні представлено небагато валют, а ми змогли побачити збірку з багатьох країн. Також хотілося б, щоб такі заходи проводилися частіше. Історія грошей – це історія великих таємниць. Про кожну валюту можна знімати фільм, вважає керівниця університетського музею Ганна Чечельницька. Цель вообще, она очень объемная. Это не только использование в учебном процессе данной специальности финансы. Это не только в изучении, например, дисциплины, как украинская державность, история украинской державности та финансов, которая вот, да, активно как бы, изучается в нашем университете. То есть это еще возможность как раз вот создания вот таких вот платформ для привлечения вот, школьников, сторонников неформальной освіти, то есть тех, которые вивчати якусь тему. В університеті працюють різноманітні міжнародні центри, тому валютна виставка – додаткова можливість для інтерактивного вивчення мови. Урочисте відкриття виставки продовжив тематичний круглий стіл. На круглому столі запросили перший курс. Вони сьогодні вперше, це їхній дебют першого курсу. Сьогодні ми будемо на круглому столі розказувати взагалі актуальні проблеми банківської системи на сьогодні, також актуальні проблеми фінансових технологій, які у нас в банках на сьогодні є і, в принципі, модернізуються кожного року, тому це актуально і тому вони у нас сьогодні з нами. Актуальну інформацію про сучасний розвиток банківської системи України, яку спікери обговорювали разом зі студентами, викладачі вишу зможуть використовувати у своїх навчальних програмах. Яна Степаненко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Таким бачили цей день журналісти новин телеканалу «Відкритий». Більше новин дізнавайтесь на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся, до зустрічі у наступному ефірі.